Столицю накрив густий смог, киянам важко дихати. Що з якістю повітря, розкажемо вже за мить. Це ТСН Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Тисніть дзвоник, лайк і коментуйте впродовж ефіру, що вас вразило найбільше. Ми починаємо. У Києві знову немає чим дихати. Сильний запах гару та смог. У деяких районах столиці ситуація критична. Ви зараз бачите карту у моніторингу Save EcoBot. Вона вкрита червоними плямами. Це у місті фіксують підвищену концентрацію зважених часток, тобто пилу. За забрудненістю повітря Київ нині лідирує у світі. Погіршуватися повітря почало із першої години ночі. Причина – пожежі на Київщині, зокрема у Вишгородському районі. Про це повідомив ТСН керівник Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату Володимир Дундар. Урядники рекомендують утриматися від прогулянок на вулиці, закрити вікна, очищувати повітря спеціальними приборами та пити багато води. Особливо це стосується вразливих груп населення. А от коли Київ зможе вільно дихати знову, залежить від погоди та вогнеборців. Спочатку загорання вже станом на ранок 170 гектар пожежі ліквідовано. І залишається близько 2 гектар. Тому ми маємо надію, що це найближчим часом відбудеться. І відповідно за рахунок вітру відбудеться певне провітрювання і змішування повітря забрудненого з чистим. Вранці ворог вдарив по Чугуєву, це Харківщина. Зайнялася пожежа, двоє чоловіків дістали поранень. У селищі Вільче травм зазнав 85-річний житель, у Куп'янську – ще один пенсіонер. Кілька разів загарбники вдарили по Ново-Осиновому, там в Лучані, у навчальний заклад, будинки та авто. Трьох цивільних росіяни вбили на Донеччині, у Часовому Яру та Костянтинівці. Ще 8 поранено. Загалом за добу ворог вдарив по регіону 30 разів. На Львівщині уламки збитого ворожого безпілотника впали на приміщення колишнього колгоспу. Пожежу гасили 20 рятувальників. У житлових будинках неподалік вибиті вікна, утім, постраждалих немає. Протягом доби окупанти майже 300 разів вдарили по Запоріжжю. На Комишувах, Кам'янське та обласний центр скинули 6 авіабомб. Застосували понад сотню безпілотників, 160 разів гатили з артилерії. Зруйнували 45 будинків та об'єктів інфраструктури. У сумському геріатричному пансіонаті, який пережив атаку росіян, вже є жертви. 78-річна жінка загинула, ще 14 людей поранено. Напередодні окупанти скинули з літака на заклад керовану авіабомбу. Значна кількість підопічних пансіонату не могли самостійно рухатися. 5 годин тривала евакуація. На ношах рятувальники винесли і вивели 221 людину. Про страшні години життя для літніх людей у сюжеті наших кореспондентів. Старих і немічних буквально на руках виносили з будівлі. Це відео перших хвилин евакуації. Рятувальники та копи виносять один за одним лежачих пацієнтів, кладуть на галявину біля закладу і далі біжать на горішні поверхи за рештою. Ви откуда висите? П'ятий. Одна за одною прибувають карети швидких. 13 підопічних геріатричного пансіонату поранено. Також постраждала жінка, яка під час удару проходила повз. Ой-ой-ой-ой. Старенькі налякані та в стані шоку. Навіть ті, хто можуть вийти самостійно, не розуміють, що відбувається і куди їм йти. По ступенькам, да, ми нас проведемо. Рятувальники з поліцейськими не встигають зносити одних, як їх кличуть бігти туди, де ще залишилися люди. Боня, давай третій етаж. Обратно. Бо від балістичного удару ворога зруйнований дах та горішні поверхи, а також вікна та двері. Треба було чим швидше винести маломобільних людей, щоб на них не обвалилися пошкоджені вибухом конструкції. Черговий терористичний акт з боку агресора, удар по геріатричному центру, де знаходилось 211 людей похилого віку, серед них 87, які потребували допомоги сторонньої. Галявина біля пансіонату перетворилася на велику палату просто неба. Тих, хто може сидіти, розташовували на лавках. Усіх лежачих клали просто на траву, кутали та вкривали. Нічого страшного, тапки вам дадуть. Росія не могла не знати, що цей пансіонат для літніх людей не військова база, не військовий об'єкт.
Поки хтось рятував, були й такі, хто мародерили. В одній з палат копи застукали грабіжника. Скориставшись ситуацією, 36-річний місцевий житель встиг використати два мобільних телефони в одній із палат, де проходили лікування пацієнти. Евакуація тривала 5 годин. Підопічних зруйнованого закладу розвозили автобусами по прихистках. Підготували і лікарів, підготували місця, де вони будуть знаходитися, бо вони потребують і психологічної, і медичної допомоги. Після пережитого стан багатьох літніх пацієнтів може погіршитись, не виключають медики. Тож вони під постійним наглядом лікарів. Світлана Павук, Віталій Павук, ТСН 1+1. Евакуація триває на прикордонні Чернігівщини. Напередодні копи евакуювали багатодітну родину із домашніми улюбленцями. Село, де вони жили, під постійними атаками росіян. 30-річну матір разом із 4 дітьми, їм від 3 до 14 років, поліцейські переконали виїхати у безпечніше місце. Допомогли зібрати найнеобхідніші речі і завантажити в автівку. А оскільки родина погодилася їхати лише зі своїми котами та собакою, їх теж узяли в салон. Місцева влада та поліція закликають людей з прикордонних громад регіону не ризикувати життям та евакуйовуватися. Найгарячішими на фронті залишаються Покровський і Курахівський відтинки. Загалом зафіксували понад 200 бойових зіткнень. Ворог атакує позиції українських військових, але переваги не здобуває, повідомляють у Генштабі. На Покровському напрямку росіяни наступають неподалік Новоторецька, Маринівки і Новогродівки. А на Курахівському – поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки. Збільшилася кількість атак на Куп'янському відтинку, Гаряче – біля Торецька. На кордоні із Чернігівською та Сумською областями противник обстрілює міста та села, заходять ДРГ, мінують територію вздовж кордону. Водночас наші воїни продовжують завдавати відчутних втрат у живій силі та техніці, виснажуючи ворога і не лише міцю. Бійців Сили спеціальних операцій здійснили штурм позицій армії РФ за допомогою робота. Це був комплексний наліт із застосуванням наземного роботизованого комплексу FPV та міномету. У результаті частина живої сили противника знищена, решта втекла. А робот, хоч і дістав кілька влучань ворожими дронами, вистояв і повернувся на відновлення. Безпілотники, якими керує штучний інтелект, БПЛА, що долають сотні кілометрів, і недосяжний для ППО дрон «Дирижабль». Один із найбільших одеських виробників дронів постійно розробляє нові моделі та поступово переходить на власні комплектуючі. Адже Китай обмежує постачання запчастин або надсилає неякісні. Одесити випускають щомісяця понад 50 тисяч безпілотників і нарощують виробництво, бо на передовій потреба у дронах зростає. Сергій Осадчук знає більше. О, давай, маленький. Давай. Щодня їхні дрони знищують ворожу техніку і живу силу та підривають склади з російським БК. А ось так все починається. Це робот нарізає деталі для рам ударних безпілотників. Тут відмовилися від китайських корпусів, бо це час і не завжди якість. Ми почали власне виробництво рам для FPV-дронів гарної якості, за яку ми можемо відповідати. На майбутнє в нас є свої плани для того, щоб виготовляти і двигуни на FPV-дрони, і відеопередавачі, і інші комплектуючі. Я сподіваюся, що наша країна в цьому так само буде перша, і наша якість вже буде точно гарантована. Заготовки збирають ось у цьому цеху. Тут саме випробовують на міцність карбонову раму. Вона витримує 50 кілограмів ваги. Їхній плюс у їхній міцності. Міцності, легкості і в доступності. Це важлива робота, ми якби стараємося виконувати її максимально якісно, максимально відповідально ставимося до цієї роботи, тому що розуміємо, що від нашої роботи залежить життя наших хлопців. У конструкторському бюро зразки дронів, які виготовляє компанія. Безпілотники літакового типу, ударники, бомбери та найменші мініатюрні коптери, які створюють ударний рій. Є і міни для дистанційного встановлення, що реагують на кроки ворога. А ось цей дрон керується штучним інтелектом. На ньому система автонаведення. В нього є настройка попередня, коли людина ставить, ну пілот там ставить дрон перед взльотом. Він може налаштувати, скільки він буде летіти, там висоту, де треба шукати ціль приблизно. І після цього дрон вже летить сам, пілот може уходити. Таким чином пілот повністю захищений. І навіть якщо на цю точку, не дай Бог, щось прилетить, його вже там не буде.
В сусідньому кабінеті створюють системи радіоелектронної боротьби. Реби різних діапазонів завдяки використанню інноваційної системи охолодження довше тримають заряд, а відповідно і захищають бійців. У нас використовуються антени все направленої спрямованості, тобто роблять купол. І як тільки дрон підлітає до цього куполу, він втрачає зв'язок з управлінням. А так як система у нас здатна працювати дуже довго, то у нього варіантів не буде, як тільки впасти. Фахівці також закінчують випробування незвичного дрона-дирижабля. Цей аеростат наповнюється гелієм і може в розвідку злітати, як ретранслятор радіосигналу попрацювати на висоті. В польоті дирижабель може бути день, а то й більше. Висота, на яку підіймається, це майже там на 10 кілометрів. Тобто ми можемо бачити весь фронт наших ворогів за допомогою цього дирижабля. І через те, що він дуже високо літає, дуже важко його збити. Ну, немає засобів, які його зіб'ють. А ще в компанії розробляють систему, яка б змогла зупиняти іранські шахеди, якими чи не щоночі росіяни атакують Україну. Сергій Осичук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН, 1+1. Як гадаєте, чи могла б Україна за допомогою власних рук та мізків створити стільки своєї зброї, аби не довелося нічого просити у союзників? Напишіть у коментарях під випуском. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. І маємо підсумки ворожих втрат за останні 939 днів від Генерального штабу. Тож, за цей час російської армії поменшало на майже 639,5 тисяч особин. Тільки минулої доби ЗСУ вибили з лав ворожої армії 1340 солдатів, 2 десятки танків, 35 артилерійських систем, майже 4 десятки панцерників та понад півсотні автівок і автоцистерн. Від початку повномасштабного вторгнення знищені 949 комплексів ППО ворога, 1189 реактивних систем залпового вогню, збиті 369 літаків, 328 гелікоптерів, затоплені 28 кораблів та катерів. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прибула до Києва. У соцмережі вона опублікувала ранкове фото із київського вокзалу. Поруч із нею голова амбасади ЄС у Києві Катерина Матернова. Це вже восьмий візит фон дер Ляєн до Києва. Його головна тема – обговорення підготовки України до зими і допомоги Євросоюзу. Напередодні вона оголосила про виділення 160 мільйонів євро допомоги. Із них 60 мільйонів підуть на гуманітарні потреби, приміром, на облаштування пунктів обігріву, а 100 мільйонів – на ремонтні роботи й генерацію з відновлювальних джерел. Ці 100 мільйонів надають із доходів від заморожених у Європі російських активів. Фон дер Ляєн наголосила, абсолютно справедливо, що Росія заплатить за зруйноване. Низка західних держав закликали Ізраїль та Ліван до негайної деескалації. Чим далі більше авіакомпаній відмовляється літати до регіону. У вчорашній промові шейх Насралла, лідер терористичної Хезболи, пообіцяв криваву помсту за вибухи пейджерів і рацій, що свого часу централізовано придбали для бойовиків й інших помічників угруповання. Саме під час цієї промови Ізраїль поцілив низку ракетних пускових установок на півдні Лівану, а над Бейрутом пролетів бойовий надзвуковий літак. Операцію із закладеною в пейджери та рації вибухівкою ізраїльська армія не коментує, однак непублічно розвідка визнає, працювала над нею 3 роки, задіявши компанію-посередника у Будапешті. Будапешт іде під воду. Повінь, викликана штормом Борис, дісталася Угорщини. Мер Будапешта Гергей Карачонь заявив, що для столиці починається найскладніший період повені на Дунаї. На пік чекають в суботу. У вразливих до підтоплень місцях встановлено тимчасові дамби висотою до 9 метрів. Через екстремальні погодні умови прем'єр Віктор Орбан навіть відклав свій виступ у Європарламенті. Угорська армія напоготові. До робіт залучили близько 12 тисяч осіб. У районах підтоплень чергують гусеничні машини-амфібії.
Відразу дві групи, що організовували виїзд чоловіків за кордон, викрили на Вінниччині. Чоловікам ділки пропонували скористатися лісовими стежками і за детальною навігацією дістатися Молдови та навіть Польщі. Це вартувало 11 тисяч доларів. Займалися незаконним трафіком троє місцевих жителів, усіх затримали під час передачі авансу. Іншу схему пропонував 22-річний молодик. Потенційних клієнтів він шукав у соцмережах за 8 тисяч доларів, обіцяв провести в обхід прикордонних нарядів до невизнаного Придністров'я. Організаторів незаконного перетину кордону затримали. Ви затримані у процесуальному порядку на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за вчинення кримінального правопорушення. Це саме організація незаконного перетину державного кордону України. Із подарунками, повітряними кульками та хлопавками. На Рівненщині поліцейські вибухотехніки вітали з днем народження сина загиблого на війні керівника. Семирічний хлопчик неабияк зрадів гостям і хоч трішки соромився, із задоволенням приймав вітання. Свій день народження Толик без тата відзначає вже другий рік поспіль. Підполковник Олександр Мамчур, керівник вибухотехніків Рівненщини, загинув у жовтні 2022-го під час розмінування Харківщини. Аби син знав, що його тата шанують та пам'ятають, до хлопчика і приїжджають у гості батькові колеги. Безмежна повага колегам загиблого, вибухотехніка. А які емоції у вас викликають подібні вчинки? Ваші думки я чекаю у коментарях під випуском. Наступний ефір ТСН онлайн о 14:00, аби його не пропустити, підпишіться на канал і натисніть дзвоник. Побачимось!